Це оральна вакцина, яка двічі закапується капельки в рот, і можна таким чином уникнути важкості цього захворювання. В нас це не робиться, тому страждають переважно діти молодшого віку. І десь з осені, скажімо, по весну, поки холодовець в Римі, в нас більше дітей перебуває з ротавірусною інфекцією. Зараз, коли вже температура повітря буде досить високою, він погано виживає при високій температурі, кількість таких хворих зменшиться. Це будуть поодинокі випадки.